Всім привіт! З вами Сєва, і сьогодні ми з вами будемо розбиратися, як увімкнути та взагалі перемикати відеокарти в вашому ноутбуці. До сих пір ця тема актуальна і багато хто шукає інформацію, я зібрав всі лайфхаки в одному ролику. Розберемось з найчастішим питанням, коли відеокарта не працює, чи нам здається, що вона не працює. Для початку треба переконатись, чи встановлені у вас драйвери, а потім ми можемо перевірити, скільки у вас відеоадаптерів. До речі, все це я показую на прикладі Acer Predator Helios 300, огляд на який ми робили зовсім нещодавно. Хто ще не бачив, ось тут посилання, переходьте. Ми зайдемо в налаштування, диспетчер пристроїв і поглянемо, що нам скаже система. Які адаптери встановлені на ноутбуці? Диспетчер пристроїв запускається по-різному, в залежності від вашої операційної системи, але найлегший спосіб – це знайти його в пошуку. Як можете бачити, у нас два відеоадаптери. Якщо у вас відображається лише один, таке може статися, якщо у вас до сих пір не встановлені драйвери, або друга відеокарта вимкнена через BIOS. До BIOS повернемось трохи пізніше. Зараз переглянемо, як ми можемо встановити графічний адаптер за замовчуванням для тих чи інших програм, якщо у вас все встановлено, але чомусь не працює. Для чого взагалі два відеоадаптери і чи є сенс перемикатися на якийсь один? Є графічний адаптер інтегрований. Він працює слабкіше, але і більш економно. Наприклад, ви користуєтеся браузером або переглядаєте фільм. Щоб ваш ноутбук не розрядився за півгодини, використовується графічний відеоадаптер. Якщо ж ви хочете виконувати більш складні якісь задачі, монтувати відео, працювати з графікою, можливо, пограти в ігри, то, звичайно, вам набагато важливіше ефективність, а не економія заряду батареї. Інколи трапляється, що для важкої і складної програми ноутбук чомусь не підгружає нашу дискретну відеокарту. Це та, яка більш ефективна. Аби це змінити, ми маємо перейти або в програму від виробника відеокарти, або переключити графічний адаптер за допомогою BIOS. Розглянемо перший варіант. Наприклад, у вас відеокарта від NVIDIA. Якщо ми з вами клікнемо на головному екрані та перейдемо в панель управління NVIDIA, далі перейдемо в управління параметрами 3D, то зможемо налаштувати, який саме адаптер використовувати завжди. Це може бути або автовибір, я вже розказував, чим він корисний, і не рекомендую встановлювати дискретну відеокарту для всіх задач. Тому ми можемо встановлювати руками для кожної програми свій адаптер. Наприклад, у вас є гра, в якій чомусь не підключається дискретна відеокарта. Ми переходимо в меню «Програмні налаштування», вибираємо із списку програму, в якій хочемо змінити цей параметр. Наприклад, гра, яка нещодавно вийшла і потребує багато ресурсу, Red Dead Redemption 2. По якійсь причині в нього за замовченням стоїть інтегрована відеокарта. Тому гра або просто не запустилась, або дуже лагала. Ми змінюємо тут параметри на використання графічного адаптера від NVIDIA, і все, готово. Що робити, якщо гри немає в списку? Є два варіанти. Або ми можемо знайти цю гру через кнопку «Додати», потім, якщо до сих пір гри немає, знайти її на своєму комп'ютері, наприклад, CSGO, і виконати ті ж самі дії. Або можемо тут налаштувати все таким чином, щоб ми могли завжди обирати, через який графічний адаптер запускати програму. Для цього переходимо в меню «Робочий стіл» та ставимо галочку навпроти «Додати пункт запускати з графічним процесором» в контекстне меню. Тепер переходимо в папку з нашою програмою або грою, клікаємо правою клавішу миші і вибираємо «Запускати з інтегрованою графікою, та, що економить батарею, або дискретною, яка більш ефективна». З цим розібрались. Це все я показував на прикладі NVIDIA. Абсолютно схожа програма є і для AMD. Називається програма Catalyst Control Center. Там є пункт зживлення, далі перемикання графічних адаптерів, і ви так само можете вибрати використання або з високою продуктивністю, або з інтегрованим адаптером задля економії батареї. Є ще програма для керування AMD, яка називається AMD Radeon Center. Тут так само є пункт керування графічним адаптером, і робимо ті ж самі операції. Можна аналогічно встановлювати для окремих програм окремі налаштування. Інколи трапляє, що у вас точно є дискретна відеокарта, але її немає ані в диспетчері, ані в цьому меню. Таке може статись, якщо вона вимкнена через BIOS. Розглянемо на прикладі ноутбука Lenovo Legion Y540. І так, заходимо в BIOS, далі заходимо в конфігурацію, і тут вибираємо наш графічний девайс. В мене, конкретно в цьому BIOS, ми можемо вибрати або дискретну відеокарту, або перемикання. Інколи в деяких BIOS є така функція, як інтегрована відеокарта. Ось якщо у вас встановлена інтегрована відеокарта, то дискретна автоматично взагалі виключена, і в ноутбуці вона не відображається, навіть в диспетчері пристроїв.
Тому, щоб вирішити проблему, треба включити або дискретно, або перемикаємо. Я рекомендую встановлювати автоматичний режим. Звісно, якщо ви завжди підключені до 220 і ноутбук у вас як, в принципі, стаціонарний комп'ютер, то ви можете вибрати і дискретну відеокарту. Але, якщо чесно, я в цьому не бачу сенсу. Автоматичний режим найчастіше працює досить нормально. Маю надію, що це відео було вам корисне, або ми вирішили вашу проблему. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете задати їх в коментарях. Не забудьте поставити лайк та обов'язково підпишіться на канал. З вами був Сєва, побачимось!